Як ви ставитеся до підняття тарифів на тепло у Чернівцях? Пенсію не підняли? Ні. Ну і за що жити, якщо є, будь ласка? Ну, я не знаю, хто там. Я розумію, що депутати отримують свою пенсію, зарплату. 3-4 у них більше рази, якщо не більше, ніж в мене. І що я з цього мав бути? А як жити? В тому році я, виходить, платила общу сложність комуналку, я платила 2,5 тисячі. На теперішній рік у мене виходить 3 щимось. Майже на 1000 піднялося. Ну, а звідки я таку зарплату візьму? Вибачаюсь. Ну, у нас самі високі тарифи в Чернівцях, як я дізнався. На жаль. Люди не мають грошей. Вони вже обезсилені від цих брехнів, цих депутатів. І більше нічого не можу сказати. Брехні вбивають народ. Думайте трохи за людей. На лікарняні треба. Заболіли на лікарняні, треба туди, треба проїзд теж. Зараз це геноцид народу. А де людям брати гроші, оплатити комуналку? Пенсії маленькі, зарплати маленькі, не підвищують. От у мене 4-кімнатна квартира, так? Прийшов рахунок на оплату, зараз я вам скажу скільки, десь 3-100 тисяч, так? А пенсія в мене, ну, десь час може бути, да? 3,5 тисячі. А як далі? А це тільки опалення. А ще є світло, є ще газ, є ще ліки, які стоять дуже багато. Пенсії маленькі. І зарплати теж. А вони все піднімають. Якщо б мені діти не допомагали, то я б не змогла самостійно заплатити. І це все. А є дуже багато моїх знайомих, у яких немає дітей, немає допомоги. Вони от зараз такі скруті. Я навіть не знаю, як вони будуть виживати. Звідки люди заплатять таку суму? Ну звідки? Зарплати малі, пенсії тим більше. Пора подумати за людей, перш ніж піднімати тарифи. Ми є люди. І громадяни, а не особи якісь там. Я так думаю, що треба нашій міській владі подумати про те, щоб все ж таки тарифи знову змінити і опустити їх, тому що вони і так високі. Цю місцеву владу гнати, ліпше запросити з Гондураса, які тут не пов'язані ні з ким, ні з чим. От тоді, може, вони наведуть лад. А ці не наведуть, тому що той залежний від того, той в тому бізнесі, там будівництві. Все дуже погано, тому що зарплати то не ростуть, народ ніщенствує. Ну, не всі, але